При проведенні планового дистанційного відстрілу диких кабанів, значить, 4 відстріляних кабанів, що були направлені до регіональної Львівської лабораторії ветеринарної медицини, в 2 попередній діагноз була встановлена африканська чума. І буквально за підтвердженням Київського науково-дослідного інституту ветеринарно-санітарної експертизи, значить, дані випадки були не підтверджені. Ми, значить, зразу після підтвердження попереднього діагнозу, значить, було в телефонному режимі все інформативно. Всі се підключили до цього процесу, але, на, як кажуть, Бог милував, значить, африканку підтверджено не було, і тому працюємо в звичайному режимі. Зараз і надалі будуть проводитися діагностичні відстріли. І про що? Будемо додатково повідомляти про наслідки даних досліджень. На сьогоднішній день, значить, будуть проводитися подвірні обходи нашими спеціалістами та проводитися нагляд за фактично наявним свинопоголів'ям та моніторити ситуацію стосовно африканської чуми. Людям також не слід панікувати, якщо є випадки загибелі свиней в домашніх умовах, вдома, значить, обов'язково інформувати ветеринарного лікаря, не скривати, тому що чим скоріше зреагуємо, тим оперативніше вдасться ліквідувати ту чи іншу недугу. Але на сьогоднішній день приватний сектор це питання не стосується, тому що африканська чума у приватному секторі не зареєстрована. Це тільки стосується дикої фауни, і то вогнище локалізовано. Так що додатково інформативно будемо вас повідомляти про наступні дії при проведенні моніторингу відстрілів диких кабанів. Центром науково-дослідного інституту лабораторної діагностики та експертизи, де є іменно по наших тих 2 кабанах, що ДНК вірусу африканської чуми свиней не виявлено. Це є інстанція, яка дає остаточний діагноз, тому що в інструкції боротьби з профілактики та боротьби африканської чуми свиней тільки науково-дослідний інститут з ветеринарно-санітарної експертизи ставить остаточний діагноз по африканській чумі свиней. Надіємося, що, як кажуть, в подальшому ексцесів таких не буде, ну, але якщо вони і з'являються, значить, зато ми є на місці, аби реагувати на всі випадки, які є. Може, можна спокійно різати свині, робити так, ковбаси? Зараз поки що нема ніяких таких, бо не було інтриг, або десь люди з якимись цим одне говорю, щоб про всі випадки підозри в захворюванні або загибелі свини повідомляти і оперативно повідомляти тільки від спеціалістів.